Українці продовжують боротьбу на культурному фронті. У Німеччині у місті Ландау відбувся перший показ документального фільму про нове життя наших людей у Європі. Німецько-українська режисерка Софія Самойлова з 2014 року розповідає про події в Україні, створюючи виставки з фотографіями з фронту та знімаючи кінострічки, що розкривають українське питання. Дуже складно порівнювати війну з 14-го року і війну зараз, тому що все-таки інші відчуття, інші наслідки. І вот когда война в 14 году началась, и я ездила на Донбасс с друзьями, с коллегами, мы пытались делать какие-то проекты, помогать, то я всегда приезжала в Германию, и в Германии был какой-то ощущение мира. Ну, в Германии все было как всегда. Эта война затронула не только Украину. Эта война затронула очень многие страны, на которых тоже последствия войны влияют. И когда у меня дома люди, которым я хочу помогать, и очень много вопросов нужно решить, чтобы люди как-то себя комфортно чувствовали, то эта война уже намного ближе тебе. Пусть она меня, конечно, не касается таким образом, как касается тех людей, которые в Украине, но тем не менее она ближе. Дійсно, я дуже пишаюсь, що я українка і що я живу в Україні. У нас така нація. Головними героями фільму стали українки з Волновахи, які запакували своє життя у рюкзак і покинули домівку під час повномасштабної війни. Віка та її донька Злата до останнього не хотіли залишати країну. Проте заради безпеки та свого майбутнього вирушили до Німеччини. Інформаційна війна, вона відбувається і в нашій країні, і у всьому світі. Це інформаційна війна, вона також дуже вагома, і я хочу, щоб німці правильно розуміли те, що там відбувається. Я дуже хочу, щоб скоріше ми перемогли, ми мали змогу повернутися додому, до свого життя, саме на моїй Україні, на моїй рідній землі. Там ми в теніс грали. Ось там навіть батут є. Я скучаю по дому. Мне там ничего не надо было делать. У нас был маленький город, по которому я могла спокойно пойти на музыку, еще куда-то. Ну и было, в общем, хорошо. Мне и правда очень сильно помогают. Даже те самые учителя, они очень хорошо ко мне относятся. Они мне помогают, стараются там везде меня, чтобы я больше выучила язык. Я могу переводить, я могу спрашивать, могу спросить на английском. Иногда мне бывает не очень комфортно, когда могут произносить мое имя и говорить что-либо на немецком обо мне. Я ж не знаю, что они обо мне говорят. Иногда бывает от этого некомфортно, а так, в принципе, хорошо. Прокинулась о 4:20 від вибуху. От я його дуже чітко просто почула, прокинулась. І думаю, можливо, мені це наснилося. От я була не впевнена. Я впевнена, що обов'язково відгукнеться в багатьох серцях громадян Німеччини емоції цього фільму і життєва історія головних персонажів цього фільму. І говорити про Україну треба, і це справа кожного свідомого українця, який перебуває нині в Німеччині чи в інших європейських країнах. It's a typical Sofia Samoilova movie, and I know her film language very well, and I know how narrow she is as a Ukrainian original coming from Ukraine, what that means making such a film in this war situation. So it's a great film, and I think you get basic information about historical facts, and you get the emotional part, what war means for the people. Показ фільму відбувся німецькою мовою в рамках фестивалю «Культурне літо». Крім того, на прем'єрі збирали благодійні внески на проект з психологічної підтримки українських військових від німецьких фахівців. Цьогоріч документальний фільм покажуть на європейських кінофестивалях англійською, німецькою та українською мовами. Пізніше фільм буде доступний для онлайн-перегляду. Тетяна Борумбій, Німеччина, телеканал «Репортер».